CNN подав до суду на Дональда Трампа та ще п'ятьох чиновників його адміністрації. Телеканал вимагає повернути в Білий Дім кореспондента, якого позбавили акредитації через сварку з президентом США. Минулого тижня на прес-конференції репортер Джим Акоста поставив Трампові питання про мігрантів з Гондурасу і втручання Росії в американські вибори. Президент заходився з ним сперечатися, а коли журналіст відмовився сісти на місце, в нього забрали мікрофон і наступного дня позбавили акредитації. У CNN це вважають порушенням свободи слова.